молитви раніше, вставши від сну, раніше від усякого іншого діла, стань благовійно перед святою іконою і, уявляючи себе перед Всевишнім Богом, поклади на себе тричі знак Христа, промовляючи. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Потім трохи почекай, щоб усі почуття твої вгамувалися, і думки твої, залишивши все земне, а тоді промовляй ці молитви без поспіху, з увагою сердечною. Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже, прости мені провини мої перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, помилуй нас, амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, зглянься і зціли немочі наші. Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши від сну, припадаємо до Тебе, милосердний, і ангельською пісню співаємо Тобі, всесильний. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Святая Троїце. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому за страхом взиваємо опівночі. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Вставши від сну, подяку приношу Тобі, Святая Троїце, що Ти з великої ласки Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не погубив мене в беззаконнях моїх, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти владу Твою, і нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися Слову Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всі святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. Боже, з великої ласки Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе єдиного я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив.
Отже, праведний ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконня зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомий таємне премудрості Твої, явив Ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисто створив мені Боже, і духа правди віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всипалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух сокрушенний, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодно Тобі жертва правди, приношення і всипалення, тоді покладуть на жертвівник квітільців. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього відомого і невідомого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царства Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усякого злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і прославив ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Уставши від сну, полуночну пісню приношу Тобі спаси, і припадаючи взиваю до Тебе, не дай мені заснути гріховною смертю, але змилосердся наді мною, Ти, що добровільно розп'явся, і скоро підійми мене, лежачого в лінощах, і спаси мене, і в стоянні, і молитві, і після сну нічного пошли мені день світлий безгрішний, Христе, спаси, і спаси мене. До Тебе, владико чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся, і на діла Твої поспішаю з ласки, і молюся Тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усякого лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти єсі мій сотворитель, і усякого блага промисленник і податель. На Тебе вся моя надія, і Тобі я славу воссилаю, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої ласки Твоєї і щедроти Твої дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути без напасті від усього злого і супротивника, Ти сам, владико сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєм істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас,
і на віки вічні. Амінь. Господи, Боже Вседержителю, не що приймаєш від небесних твоїх сил твій святу пісню, прийми і від мене недостойного раба твого раніше це співання, і дай мені в усі дні життя мого і кожного часу тобі славу віддавати, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже сили всякої плоті, що в вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, що серця і утроби випробовуєш, і найсокровенніші думки людські наперед знаєш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає зміни і жодної тіні або перетворення, сам безсмертний царю, прийми молитви наші, які в цей час ми, зваживши на велике милосердя Твоє, скверними устами насмілилися творити, і прости нам провини наші, що ділом і словом, і думкою, свідомо чи несвідомо, заподіяне нами, і очисти нас від усякої скверни, плоті і духа, і допоможи нам із бадьорим серцем і просвітленим розумом всю скороминущого життя цього ніч перейти і дочекатися світлого і явленного дня пришестя єдинородного Твого Сина, Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, в який Він зі славою, як суддя всіх прийде, щоб кожному воздати за діла Його, тож не в розслабленості і лінощах, а в бадьорості і праці з'явимося готові, щоб у божественний чертог слави Його з ним увійти, де лине голос тих, що святкують ненастанний, і де невимовна насолода тих, що споглядають Твого лиця красу несказанно. Ти боїся істине світло, що просвіщає і освячує все, і Тебе оспівує все творіння на віки віків. Амінь. Благословимо Тебе, Небесний Боже і Милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, невідомих, славних і страшних діл своїх, яким немає числа, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас у беззаконнях наших, але із звичайним Твоїм чоловіколюбством підняв нас від сну, щоб прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою доброту безмірно, просвіти наші думки і очі, і розум наш від тяжкого сну лінощів підійми, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитне визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, і з єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуємо благодать Твою, Богородице, молю Тебе, розум мій благодаттю наповни, навчи мене правдиво ступати шляхами Христових заповідей, бажання молитви укріпи, що проганяє сон смутку, зв'язаного путами гріхопадінь, молитвами Твоїми розріши, Бого невісто, вночі мене і вдень охороняй від ворогів, що перемагають мене, визволяй. Ти, що життєдавця Бога породила, умертвленого пристрастями мене оживи. Ти, що світло невечірнє породила, душу мою засліплену просвіти. О, дивна владична палато, домом Духа Божественного мене сотвори. Ти, що лікаря породила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті. Розхвильоного житейською бурею, на стезю покаяння мене направ, визволи мене від вогню споконвічного і черв'я злого, і тартара, щоб не зробився я втіхою для бісів, винний у багатьох гріхах. Заново сотвори мене пренепорочно, ослабленого невідчутними гріхами, зроби мене вільним від всякої муки, і владику всіх ублагай, сподоби мене прилучитися до небесних веселощів з усіма святими,
Пресвятая Діво, почуй голос недостойного раба Твого, дай мені причиста струмінь сліз, що душі моєї скверно очистить. Зглянься, владичице, на мої сердечні зітхання, що приношу тобі беззупинно, молебну службу мою прийми, і Богу благоутробному принеси. Ти, що від ангела вище, сотвори мене вищим від усього мирського, світлоносна покрова небесна, духовну благодать у мені направ, руки здійму і уста, осквернене скверною, для похвали все непорочна, визволи мене від душетрінної скверни, Христа старанно молячи, йому ж бо і честь, і поклоніння подобає, нині і повсякчас, і на віки вічні. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з великої любові своєї зійшов і воплотився єси, щоб спасти всіх, і отже спасе, спаси мене з благодаті. Молю тебе, бо якщо згідно з ділами моїми спасеш мене, то не буде це благодать і дар, але більше як обов'язок. О, великий у щедротах і невимовний у милості, хто вірує в мене, сказав ти, о Христе мій, той житиме і не зазнає смерті повіки. Якщо ж віра в тебе спасає і тих, що увіччяє, то ось вірою спаси мене, бо ти Бог єси мій і сотворитель. Нехай віра моя замість діл зарахується мені, Боже мій. Не придбав, бо я вчитків, які б нині виправдали мене, але та віра моя нехай переважить усе, нехай відповість, нехай виправдає мене, нехай виявить мене причасником слави твоєї вічної, щоб я не вхопив мене, і щоб не вхопив мене сатана і не похвалився мною, відкинути від твоєї слова руки і охорони. Але чи хочу я, чи не хочу, спаси мене, Христе, спаси мій, попередь швидку і неминучну погибель мою. Ти ж бо єси Бог мій, від утроби матері моєї, сподоби мене, Господи, возлюбити нині тебе, як возлюбив я колись той самий гріх, і ще послужити тобі старанно, без лінощів, як послужив я раніше облесливому сатані. Особливо ж послужу тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї окаянної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молився за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і виявив мене достойним рабом своєї безмірної доброти. Амінь. Пресвятая владичице моя Богородице, святими твоїми і всесильними мольбами, відчини від мене смиренного і окаянного раба твого безнадію, недбальство, лінощі та безглуздя і всі скверни, лукаві і хульні помисли від окаянного мого серця і від затмареного розуму, і погаси полум'я пристрастів моїх, бо вбогий я і окаянний, і визволи мене від численних гріховних спогадів і вчинків, і від усяких лихих дійств звільни мене. Бо благословенна ти між усіми народами, і славиться пречесне ім'я твоє на віки вічні. Амінь. О, пречиста Діво Богородице,
надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погасив мені полум'я багатьох пристрастів моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум, любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени пречиста з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні брудні думки та наміри. Зціли, владико, владичице мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми матерними молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна між усіми народами, і славиться пречисте ім'я Твоє навіки вічний. Амінь. Моли Бога за мене, святий угодниче Божий, преподобний Антоній, бо я щиро звертаюся до Тебе, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатне Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила спаса душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай і Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, і помилуй отця мого духовного, родичів моїх, наставників, добродійників, прихильників і ненавісників моїх, і всіх тих, що боролись і борються за волю України, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї ласки і допомоги потребує. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, родителів моїх, Василія та Марію, родичів, добродійників і всіх православних християн, і прости їм усі гріхи, вільні та невільні, і даруй їм Царство Небесне. Господи Боже, дякую Тобі, що дав мені щасливо цю ніч переночувати. Дай же, Господи, щасливо цей день перетнювати, Тебе, Бога нашого, хвалити, а не грішити. Достойно є і це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славно і пренепорочно, і матір Бога нашого, чеснішу від херувімів і незрівнянно славнішу від серафімів, що без істління Бога Слово породила. Дійсно, Богородицю, Тебе величаємо, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Без числа согрішив я, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.